На Одещині скандалу у курортному селищі Затока. Жителі стверджують, що таємно від них за допомогою тітушок влада розпродає узбережжя під забудову. І поки органи контролю не звертають на це увагу, люди вдаються до радикальних кроків. Яких саме? Про це в нашому наступному матеріалі. Окраїна селища Затока, озера з унікальною екосистемою та широкі пляжі, ще не забудовані висотками. Недалеко від берега приватні будинки, і саме перед ними, просто на піску, місцева влада планує масштабне будівництво. Можновладці хочуть роздати майже 100 ділянок, площа яких 50 гектарів. Нібито під садівництво. Місцеві мешканці категорично проти. Мы уже это проходили. Проходили не один раз, когда давали людям 6, 7, 8, кому 12 соток. И люди говорили, что там будет садоводство, просто дачный домик. И вырастали просто отели пятиэтажные, шестиэтажные, прямо на пляжах. Скандальне питання селищна рада, як і вимагає закон, винесла на громадські слухання. Але ось як вони проходили. Приміщення заполонили так звані тітушки. Місцеві жителі хотіли висловитися, але агресивні молодики навіть не пустили їх до зали. Люди обурені. Хіба можна такі слухання взагалі вважати законними? Начинались толкучки, мужчин викидували з лестниць, хтось кричав: «Я житель Затоки, пустіть мене, я маю право на слухання». Ми, в общем-то, не змогли даже від себе задати питання, з якими ми прийшли. Проте вже за кілька днів селищна рада таємно провела сесію. Депутати, щоб їх не побачили люди, зібралися пізно ввечері, близько 8-ї години, і все ж затвердили рішення – роздати ділянки приватним особам. Люди шоковані такою нахабністю, вважають, місцеву владу прикривають якісь впливові чиновники, адже йдеться про десятки мільйонів доларів. В очередной раз в Затоку заходить свіжа команда людей. Цель їх така – в кратчайші сроки максимально заробити більше. Для цього виділити максимально велику площадь земель. Наступного дня після таємної сесії двері у селищну раду виявились зачиненими. Навіть спостерігачі ОБСЄ були спантеличені. Нам вдалося розшукати селищного голову. Виявилося, він у відпустці. Вважає, що загадкова сесія відбулася з порушеннями регламенту. На сайті не було навіть оголошення про її проведення, не кажучи вже про порядок денний. Я узнал чисто случайно. Мне проинформировали о том, что сессия закончилась ночью. Я говорю, как закончилась? А почему ночью? Вот. Ну, так было решено секретарем. Это Бокий Вячеслав Витальевич. Поспілкуватися з В'ячеславом Бокієм не вдалося, його телефон не відповідає. Жителі Затоки тим часом розсилають скарги в різні інстанції, а завтра планують перекрити міжміську трасу на знак протесту проти дій місцевої влади. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.